Лучанин Олександр Венський гуляє з дітьми театральним майданом. Каже, тішаться снігові, але пересуватися центральною площею міста з малими некомфортно. Навіть сфотографувати дітей, бо такий сніг буває в нас не часто. Я розумію, що розчистити цю площу – це супер справа. Добре, там коляску може людина перенести. А як людям з інвалідністю? Ліпили сніговика, мені дуже сподобався цей сніг. Для чого він тут, цей, валяється сніг? Могли б пообирати, це все-таки центр міста. Ладно, якщо б це була якась декорація, там щось з ним робили, якісь скульптури, щоб це ну, якось прикрашало. Це є центр міста, то вже про це говорить, що треба вже терміново вивозити. Потім буде води, не знати скільки. Центр розчищений, хоча б площа розчищена. І от я поволі йшла, ну то хоча б тротуари є, тут пройти, звичайно, можна. В тому районі, де живу я, снігу ну, по коліна і нечищені тротуари. Це район онкодиспансеру. То така ситуація всюди. Насправді це дуже дивно, тому що зима не є якийсь такий стан пори, що люди не чекають цього, так? Ну, все ж таки служби мають бути готові до такого. В обласному центрі прибирає сніг 41 спецмашина, розповів директор департаменту ЖКГ Луцькради Микола Осіюк. На сьогоднішній момент на театральному майдані прибрано. Ми нагорнули на зелені зони, кучугури, прохід і проїзд по театральному майдані забезпечені. Всі основні проїжджі частини відчищені, тобто асфальт, можна сказати, він вже майже чорний по основних вулицях, де рухається громадський транспорт. Є ще залишилися декілька заявок по таких приватних секторах. І основне навантаження робимо на розчистку територій в приєднаних територіальних громад. У нас є на очистку тротуарів 11 одиниць техніки. Нині, каже, вивезли майже 9 тисяч кубічних метрів снігу. На цих кадрах комунальники працюють вночі. Микола Осіюк каже, розпочинають роботу о 22-й, завершують в 6-й ранку. Нічну пору доби ми просимо поліцію, вона нам допомагає. І ми використовуємо цей час, щоб максимально вивезти сніг з зупинок громадського транспорту, там, з пішохідних переходів, іде утруднений був транспорт. Сніг вивозять на вулицю Набережну. Практикує це, говорить еколог Олег Гелета, не вперше. Пританення снігу, все оце, що сіль, що разом з талим снігом, з тими водами потрапляє, все рівно в дощову каналізацію. І вона без очистки попередньої, вона вся попадає в наші річки. Зараз, навпаки, цей сніг разом з цією сіллю забирають і вивозять на Набережну. Складають на ґрунт, і ця вода вже має змогу просочитися через ґрунт і профільтруватися. Тобто, як на мене, то це навпаки воно краще. Хімікати ніхто не сипить, сиплять лише відсів, малий щебінь малої фракції і сіль. Дуже добре, що цей сніг випав. Оскільки такі морози, то померзло би все. Оце треба вивозити і дійсно десь на таку природу, щоб ну щоб вона не заважала іншим людям. І хай би побільше вивозили, бо і так мало вивезли. Протягом 4 останніх морозних днів, каже еколог, вода в річці Стир піднялася на 1 метр 20 сантиметрів. Рівень води зростатиме. В нас я не знаю, як повінь, але мені здається, що там Рованецька сторона, Руванці, тут можливо старе місто частково, що трошки попідтоплює будинків. Морози – це завжди добре, оскільки повимирають різні бактерії шкідливі, а вода прибуде – це дуже добре, оскільки риба підніметься знизу. Оксана Кут, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.